Найкращі лікарі області у Першотравенську. З медоглядом до містечка приїхали ендокринологи, хірурги і травматологи з лікарні Мечникова. Перевірити своє здоров'я могли всі охочі. Як пройшов візит медиків, розкаже Ольга Михайлова. У лікарні Першотравенська аншлаг. Майже сотня людей прийшли перевірити своє здоров'я. У черзі до травматолога пан Родіон. Чоловік забив коліно місяць тому. Спочатку лікувався сам та марно. Підскользнувся, розвернуло так, що і в цей момент, видно, різко відбувалося сьогодні. Ну, спочатку думав, просто потягнув, може. А вже пройшло майже 4 тижні. Обезболюючи, кололи. Ну, як звичайно, самолічення, але не приводить нічого хорошого. Ну, зараз буду на прийомі, вже будемо розмовляти з врачом. Консультацію лікарів Мечникова отримала і Галина Іванівна. Зараз хожу, у мене пересіки сильно боліть. Ну, ви почали прихрамувати і немножко перекосили. Да. Жінка каже, болі в спині та колінах дошкуляють не перший рік. Часто ходить до місцевої лікарні. Однак виписані препарати вже не допомагають. Тому розраховує на допомогу медиків з Дніпра. Коли то молодості я падала, ну, нікого не зовсім молодості, десь 37-35. 35 было. Я с высоты упала на колени, на асфальт. Сильно больно было. Я, наверное, недели две я болела. Колено у меня вообще началось. А теперь уже от колена пошла боль, ну, с этим и в тазу. Перевіряли своє здоров'я першотравенці і у гастроентеролога, хірурга, гінеколога, лора та ендокринолога. До останнього черга чи не найбільша. Лікарі кажуть, кількість пацієнтів із захворюваннями ендокринної системи зросла вдвічі. Наша область вже який рік, п'ятий рік, якщо точніше, залишається лідером по ендокринній патології в Україні. И в частности по сахарному диабету. У нас рекордная заболеваемость сахарным диабетом среди детского населения. Порядка 148 деток впервые выявлено за истекший год. Это рекорд. Усього до Першотравенська приїхало близько 10 найкращих спеціалістів лікарні Мечникова. З собою взяли необхідне обладнання. Пацієнти могли зробити УЗД, кардіограму та рентген. Всі наші виїзди націлені на одне – дати можливість здесь, в Першотравенське, шахтерам отримати точно таку ж допомогу, як в Дніпрі. Всім, кому будуть необхідні операції або дополнительне обслідування, ми їх обов'язково проведемо. Після консультації з лікарями двох пацієнтів зі складними переломами направили на операції до Дніпра. Ще двох госпіталізували. Ольга Михайлова, Віталій Правдюк. Деталі.